Путін виліз із бункера, щоб розповісти про український контрнаступ. Бункерний дід заявив, що контрнаступ розпочався, що втрати українських військ неймовірні та перевищують класичні показники. Називати цифри він, звичайно, не став. При цьому традиційно хитався, кхекав і щось мямлив підніс. Давайте почуємо і побачимо, як це було. Наступлення почалось. І об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии. Бои, как я сказал, интенсивные, продолжаются 5 дней. Да, у нас еще этих современных вооружений не хватает, но промышленность, оборонная промышленность, оборонно-промышленный комплекс страны развивается. Знаєш, проводячи от паралель, згадуючи те саме звернення, яке сколихнуло просто не лише всю Україну, а й увесь світ, яке було записано 24 лютого 22-го року, і порівнюючи от з оцим його виступом, видно, як диктатор просто на очах змінився. Це вже не той такий рішучий лідер, який бере на себе відповідальність і, власне, говорить про те, що він наступає на іншу країну, йде на неї війною, а це абсолютно невпевнений в собі такий диктатор, ну, можливо, знову ж таки, це один із його двійників, який щось там дійсно мямлить собі підніс, невпевнено говорить, ну, і дійсно видно, що він сам не надто вірить у Збройні сили Російської Федерації, тому за це, власне, його звернення, його б могли ув'язнити за дискредитацію армії РФ. Я вже втомився говорити про його двійників. Хочеться лише одного елементарного, звичайного, людського, але от кінця того ері самого повідомлення російського диктатора. Певна річ, тому що скільки клопоту, проблем, біди, страждань приносить одна людина, просто одна людина. От його нема, все прекрасно в світі. І це не лише в Україні, це, дивіться, це і Грузія, це там і інші окуповані території, це Чечня нарешті знову вільна, знову їхній народ не під контролем там Російської Федерації. Ну, стільки класного відбудеться, коли закінчиться путінський режим. Ну, вже якби хочеться швидше, правильно? Російський депутат Журавльов запропонував розстрілювати дезертирів. Дивно, що він про це тільки от заговорив, адже давно відомо, що загороджувальні загони кадирівців давно застосовують, щоб змусити мобіків вмерти за царя. Тепер це озвучено представником навіть влади. Давайте трошки його почуємо. Ми все одно до цього прийдемо. Все одно прийдемо, розумієте? Воєнно-польовим судам і к розстрілам тих, хто своїми діями повлек за собою смерть многих других. Воєнно-польовий суд, ксенг і розстріл. Вот що должно бути. Да можна як хотіти к этому относиться. Ну, можете, як хочете до цього ставитися, це його слова, це те, на чому він закінчив, власне, але найцікавіше, я б ще зрозумів, якби він був, знаєш, там, командиром якогось підрозділу десь в зоні бойових дій. Ні, це представник влади, це типовий депутат, який сидить десь там глибоко в московських клубах там і тому подібне, і висловлюється з приводу того, як потрібно діяти в умовах бойових дій на війні. Можливо, він не знає, що ці заградотряди, як їх називають, вони справді вже давно присутні і стріляють в спину своїм же. Ну, власне, я не розумію взагалі ніякої логіки в тому, що відбувається, і чому Російська Федерація, російська армія саме таким чином веде цю війну. Це не вкладається в жодні рамки. Так, дійсно, навіть російські представники влади говорять про те, що треба більше репресій. Згадується якось буквально кілька днів тому ми у нашій постійній рубриці показували одного із блогерів, який сказав про те, що репресій мало, треба більше. Але знову ж таки тут треба зважати, що то був блогер, цивільна людина, яка просто знову ж таки має своє бачення. А це ось представник влади, який вже
ну, такі от заяви можна вважати, так би мовити, офіційними, тому що він представник влади і він дійсно так вважає, що варто розстрілювати дезертирів, варто, знову ж таки, ще більше утискати російський народ, тому що, ну, аж занадто вільні вони, мабуть, так він собі думає. І в Z-патріотичних телеграм-каналах тим часом патріоти руської весни, зими та інших сезонів дуже обурені тим, що начебто Зеленський вільно пересувається вулицями Херсона. Чомусь росіяни вважають, що це він вторгнувся на їх територію, а не навпаки, і вимагають традиційно вдарити по центрам прийняття рішень. Цього разу особистісно і прицільно. Власне, йшов другий рік війни, а запит серед росіян не сунувся ані на міліметр із позначки «Від терориста чую» і «Дамбіть Бамбас». Тому вимагати поцілити у президента України – це вже, мабуть, класика. І виховання майбутнього покоління в добрих традиціях рашизму. Тенденції до зе-перформансів на Росії не зникають із поразками на фронті, а скоріше навіть навпаки. Щоб показово підтримати гвалтівників і мародерів, у мінеральних водах Ставропольського краю вкотре експлуатують дітей. Малюків вишукували у букву «З», кольорів триколору. Після цього їм розповідали про подвиги російських солдатів, а на фінал увімкнули пісню Газманова. Ну і нарешті всі зацікавлені отримали відповідь на питання, для чого цього разу самопроголошений президент Білорусі вирушив до бункерного диктатора у гості. Виявилося, зустріч організували, щоб разом помилуватися природою. Принаймні, цей фрагмент точно розкриває суть візиту. Діди посміхаються, пташки співають. Утримавши штік. Прем'єра наша робота. Вони ніби в іншому якомусь вимірі. Так все на відео ідеально. Ходять, гуляють два цих пенсіонера, дивляться, як пташки співають. Ну просто, просто ідилія. А чому? Мені здається, дуже хороша перспектива для обох. Наше вам те управління державами? От для чого тримати в гніті просто таку велику кількість людей? Та йдіть на пенсію вже, якби насолоджуйтесь життям. От стільки всього прекрасного навколо. Природа, там, я не знаю, грати, наприклад, залізні чашки в в'язницях. Ну, це ж класно, це те, на що ви заслужили. І тому, я думаю, от старість у них буде саме так. Якщо, хоча, ну, знову ж таки, розвитків подій може бути дуже багато, ми це чудово розуміємо, але тим не менш, ну, пора б уже, ну, скільки можна керувати. Лукашенко взагалі керує більше, ніж мені років, а Путін десь так само, напевно. Так. Ну, досить уже, та, якби вже пора. Власне, такими були головні вісті з боліт станом на цю мить, ну, а наш ранковий марафон продовжується.